Марія Басиста, волонтерка, активістка громадської організації «Територія твого розвитку», організаторка музичних вечорів, благодійних акцій, фінальних концертів «Серце до серця» вуличного університету англійської. Юлія Синько – організаторка «Холіфест до Дня Незалежності», активістка громадської організації «Територія твого розвитку», організатор музичних вечорів та вуличного англійського університету «English Street University», волонтер та медійник благодійної акції «Серце до серця 2018». Отже, дівчата, доброго ранку. Вітаю в нашій студії. Перше питання, знаєте, ви сьогодні такі ранні пташки, найперші гості. От як вам прокидатись так рано? Який настрій взагалі? От в п'ятницю, але все одно рано. Дуже важко. Ви знаєте, це так, незвично йти, начебто як вранці, але ніч. І ось якось незвично. Ось особливість зимового часу, так? Наче так, і ранок, але ще ніч. Добре, дівчата, давайте проанонсуємо. Отже, у вас буде квартирник під гітарою з чаєм, так? Щось таке новеньке. Наче пам'ятаю, що раніше такі заходи відбувались на вулиці, так? На 8-му причалі. Угу. Але вже холодно, на 8-му не посидиш, не послухаєш музику. Отже, ви організовуєте в приміщенні. Давайте розказувати, що буде, як організовували, хто буде виступати. Пати, прошу вам слово. Так, 22 грудня буде квартирник під гітару з чаєм. Запрошуємо всіх бажаючих поспівати свої власні якісь пісні або популярні, і також можна почитати вірші. Угу. Тобто ми запрошуємо всю талановиту молодь Миколаївщини, і не тільки молодь, всі бажаючих, які хочуть проявити себе і просто посидіти в теплій затишній кімнаті, ніби як вдома, з чашечкою чаю, поговорити про вічне, про кохання, про стосунки, про все, що завгодно, і поспівати. Скільки ви плануєте сидіти, розважатися так? Десь години три плануємо. Плюс-мінус так. Угу. Тому що дійсно багато питань, ви тільки не розказали, що от планується багато, я думаю, це варто встигнути ще. Отже, хто буде брати участь? От скільки максимальна кількість, хто може прийти, і що у вас зі входом? От коштовний він чи безкоштовний, чи можливо варто взяти з собою просто щось? Ми хочемо бачити десь людин 40, так, там може поміститися. Але якщо що, у бібліотеці, ми гадаємо, є і більш великі зали, коли можна запросити людей. Але все ж таки десь ось чоловік 40, десь так. Просто що ми плануємо ще плюс сидіти на килимі, тобто там, якщо сісти так куценько, то влізе може і 50 людей. Тобто це все залежно від того, яка кількість буде, і відповідно, чи захочуть люди сідати безпосередньо на підлогу, але там все тепло, все як треба. Вхід вільний. Бажано придбати разовий квиток читацький, якщо немає постійно. Це така умова, яка, що бібліотека просить, щоб виконували. Я думаю, це не дуже така велика перепона, так? Так, дівчата, розкажіть взагалі, давайте про ідею. Як давно у вас зародилась така ідея проводити ось такий захід? І чому? Можливо, хто вас підштовхнув до цього? Вперше ми зробили цей захід ще в минулому році. До речі, це теж було 22 грудня. Але ми тоді були в організації FRI, Фундація регіональних ініціатив. Але потім так вийшло, що ми перейшли в іншу організацію «Територія твого розвитку», але все ж таки квартирники ми полюбляємо робити. Чому ми вирішили його зробити? Напевно, кожному хочеться перед Новим роком щось таке тепле, музичне, новорічне. І наш квартирник буде відрізнятися тим, що він буде домашній. Тобто, як вдома, як раніше були квартирники, тобто люди приходять у теплий зал, у тепле приміщення і почувають себе як вдома. Ось цього нам завжди не вистачало, і ми зробили так. Ось. Розкажіть, чи будете ви ділитися своїми талантами, чи будете співати, читати вірші? Ті, хто буде сидіти поруч зі мною, то вони почують, що я щось там буде ла-ла-ла, то таке. А Юля у нас думає ще, як там буде. Юля ще морально готується. Можливо, вірші почитаємо. Це таке, що, якщо настрій буде. Дівчата, от розкажіть, часто, і я бувала на таких квартирниках, на таких заходах, страшно інколи виступати. От, можливо, від вас якісь поради для тих, хто нас зараз дивиться, але все одно боїться брати участь, тому що от страшно, бо бачите ось таку велику кількість людей, розказувати, ділитися, можливо, чимось своїм. Можливо, від вас поради, як розслабитись і показати все, що ти знаєш, все, що ти вмієш?
Якщо брати на прикладі, минулого разу, коли влаштовували музліт, то у нас були дівчата, котрі сказали, що ми зараз посидимо, якщо що, то ми потім вийдемо. Ну, тому що переживаємо, і не знаю, це перший раз, і тому подібне. І, мабуть, завдяки взагалі людям, котрі приходять на цей захід, вони, ну, тобто, створюється така атмосфера, що ти розумієш, що тебе там не заплюють, не будуть казати, що ти якусь нісенітниці несеш або ще щось. Тобто тебе приймають. Якщо ти, ну, головне розслабитися, і в першу чергу ми точно підтримуємо. І якщо хтось там буде якось робити якісь такі там ціло порухи, що о, що це таке, то ми о, і приберемо, станемо, закриємо, позакладуємо. У нас так буває, перші три ось номери, це йдуть вже такі люди, які не бояться виступати, які полюбляють співати. А потім вже йдуть інші люди, які трошки хвилювалися, боялися, але ми починаємо підспівувати, всі співають, вони почувають себе як вдома. Це круто. Скільки вже охочих прийти? Чи писали вам вже люди, які будуть на заході, чи просили вас вибрати, можливо, для них якусь роботу, там вірш чи пісню, от щось, чи просили поради від вас? Так, було багато людей, але ще мені дуже сподобалось те, що пишуть і батьки дітей. Вони питають, чи можуть наші діти приймати участь, бо вони хочуть, щоб вони долучилися до творчості. Це дуже класно. Також у нас буде якраз одна дівчинка, хоче зіграти. Мати, точніше, написала, що хоче її донька зіграти. А так, ми не робимо якихось обмежень, тобто, ну, ті, хто виконавці хочуть виступити, ми їм пишемо, або вони нам пишуть, і пісні вони обирають самі. Тобто, у нас немає якихось таких, що ти співаєш, ти. Ні. Так, тобто, неможливо, яка мова, якою мовою хочеться співати, співайте. Просто прийдіть, так? Ну, от покажіть себе, і я думаю, це просто допоможе людям себе проявити, і, можливо, щось, це буде перший крок на шляху їх слави. Отже, дівчата, якийсь дрес-код буде, щоб завітати, чи можна просто взяти з собою якісь смаколики до чаю, просто приходити і насолоджуватись вечором? Головний дрес-код – це теплі шкарпетки. Або капці. А чому? Тому що ми будемо сидіти на килимі. Килим у нас чистий, теплий. І це все ми робимо для того, щоб зробити найбільш таку домашню атмосферу. Ну, звичайно, крім килиму, ще є диванчики та крісла і пуфики. Тобто ті, хто не дуже полюбляють так ось максимально близько до землі, до підлоги, то можна буде зайняти місце на диванчику. Але просто, ну, чисто з розуміння того, що люди будуть там сидіти вже, то варто все ж таки знімати взуття, там будемо створювати затишок. Це дуже круто. Давайте ще раз нагадаємо, де і коли буде відбуватися, щоб зараз наші глядачі ще раз прослухали, правильно спланували свій завтрашній день, щоб завітали на ваш захід. Так, 22 грудня о 18:00 бібліотека імені Марка Лукича Кропивницького, літературно-музичне вітальня. Якщо що, там проведуть вас, або ми самі зустрінемо. Дівчата, дякую вам, що завітали, що ось розказали. Це дійсно круто проводити такі заходи в Миколаєві. Думаю, взагалі зараз молодь така дуже активна стала до такого. І думаю, це не останнє буде, так? Я так розумію, що в планах ще раз і ще раз проводити, так? Я нагадую, Юлія Басиста та Юлія Синько, активістки громадської організації «Територія твого розвитку», були сьогодні в нас в гостях, розказали про цікавий захід, який буде відбуватися завтра. Тож не пропустіть, завітайте, дізнайтесь про талант інших і поділіться своїми. Думаю, це дуже актуально.